Ми продовжуємо ток-шоу «Код інформації». У студії для вас цієї інформаційної години працюють Ірина Доля та я, Андрій Погорівий. Гість цієї години – Ілля Несходовський, керівник аналітичного напряму мережі захисту національних інтересів АМТС. Далі про таке. Вітаємо вас, вітаємо, до речі. Вітаємо, Ілля. Уже два тижні український бізнесмен Віталій Кропачов під вартою. Суд призначив на 5 червня розгляд апеляції у його справі. Адвокати зазначають, у законодавстві є прогалина, адже суд першої інстанції має право складати повний текст рішення протягом 5 днів. А в апеляційної інстанції є вимога призначити засідання в найкоротший час. Адвокат Юрій Сухов каже, імовірну справу Віталія Кропачова будуть затягувати. Також зауважує, що суд не пояснює стороні захисту, чому був обраний такий запобіжний захід. Також мають інформацію, що на підозрюваних, імовірно, чиниться тиск. Я отримав інформацію про те, що на двох жінок, які заарештовані, там починає відбуватися незрозумілі дії. Без участі адвокатів приходять представники правоохоронних органів і починаються розмови про зміну умов перебування і створення таких умов, за яких буде дуже важко перебувати в СІЗО. Тобто я не знаю, чи справді це є, чи ні. Я думаю, що, ну, я не думаю, я впевнений, ми запитаємо інформацію у начальника СІЗО, що ж це відбувається і на яких підставах, адже будь-які контакти з правоохоронцями мають бути відбуватися в присутності адвокатів, і без їх участі це виглядає, ну, не досить коректно, і що не сказати відверто, що це є певними засобами тиску. Тому якщо це відбувається зараз, то ми безумовно будемо реагувати з одного боку, а з іншого, якщо це правда, то я взагалі за свою практику, ну, вже тривалу практику, я можу сказати, кримінальну, і таких непростих справах, але я вперше тоді буду, ну, стикнутися з тим, що намагаються таким чином тиснути на людей, які перебувають у СІЗО. Нагадаю, 18 травня Печерський райсуд обрав для бізнесмена запобіжний захід 60 діб під вартою без права внести заставу. Віталія Кропачова підозрюють у нібито махінаціях у вугільній сфері на понад 2 мільярди гривень. Адвокати називають ці підозри безпідставними. Кажуть, Кропачову закидають створення злочинної організації. Але за законом вона має налічувати 5 фігурантів. Натомість прокурори назвали лише 4 підозрюваних. Щодо ухилення від сплати податків, захисники твердять, приватна особа не може впливати на роботу держпідприємства. До того ж, кримінальне провадження відкрито 2021 року. За цей час Кропачов кілька разів виїжджав і повертався в Україну, наголошують адвокати. Тому ризиків, що бізнесмен буде ухилятися від слідства, немає. До того ж, Київський науково-дослідний інститут судових експертиз дуже швидко зробив експертизу. Витратив на це 5 чи 6 днів, хоча на це потрібен десь місяць, зауважили правники. Ну і до тем суспільно важливих і приємних. Україна повертає своїх. Сьогодні відбувся черговий обмін полоненими. У його рамках вдалося повернути 75 людей, повідомив президент України Володимир Зеленський. За його словами, серед них воїни ЗСУ та Нацгвардії, прикордонники і 4 цивільних. Як уточнив керівник Офісу президента Андрій Єрмак, серед тих, кого вдалося повернути, 19 людей, які потрапили в полон на острові Зміїний, 10 оборонців Маріуполя і Азовсталі та українські військові, що потрапили в російську неволю на різних напрямках. Цей обмін – 52-й з початку повномасштабного вторгнення Росії. Станом на зараз визволити з полону російських окупантів вдалося вже 3210 захисників та захисниць України. Далі говоримо про безпекові угоди. Президент України Володимир Зеленський та президент США Джо Байден особисто зустрінуться в Італії наступного місяця та підпишуть безпекову угоду. Про це інформує видання Financial Times. 13 та 15 червня в Італії відбудеться запланований саміт лідерів держав групи 7. У який саме день відбудеться підписання угоди, джерела видання не уточнюють.
Підписання двосторонніх зобов'язань із питань безпеки між Україною та західними країнами почалось торік після саміту НАТО у Вільнюсі. Відтоді двосторонні договори з Україною підписали 12 держав. Серед них – Велика Британія, Німеччина, Франція, Канада, Італія та Іспанія. Як зазначив президент України Володимир Зеленський, укладені угоди передбачають понад 23 мільярди доларів військової та фінансової підтримки. Пане Ілля, на вашу думку, власне кажучи, такі угоди потрібні, корисні, і чи не будуть вони, от залишається такий острах черговим Будапештським меморандумом, чи вони вже по факту діють? Вони по факту діють, і от якщо ми будемо говорити про Будапештський меморандум, то там була повністю відсутня конкретика. Це був дійсно меморандум, в якому говорили, що західні країни, ще раз, не будуть втручатися, а от у випадку порушення, що вони не будуть втручатися, порушувати територіальну цілісність України. Зараз більш конкретики, конкретні цифри, конкретні дії, конкретна зброя, конкретна участь, конкретні алгоритми дій, яким чином будуть реагувати на те, якщо в Україні буде вторгнення. Зараз, до речі, всі ці угоди, вони стосуються майбутнього. Вони не стосуються поточної ситуації, але би я не робив цього там якусь зраду. Ми бачимо, наскільки нам потужно допомагають наші партнери. І зброєю, і фінансовими, і санкціями в тому числі. Це вже не занепокоєння, вже навряд чи хтось може сказати про занепокоєння, яке було притаманне 2014-2022 роках, яке лунало від провідних країн, лідерів провідних країн світу. Зараз це вже конкретні дії. Єдине, звичайно, можна сказати, що все ж таки ця допомога і ті дозволи, які нам дуже необхідно для того, щоб перемогти в цій війні, вони, скажімо, не приймаються так швидко, як би нам хотілося, і зброя не передається так швидко, як би нам хотілося. Але якщо в результаті в цілому всіх цих процесів ми звільнимо повністю нашу територію і зруйнуємо ту загрозу, яка йде від країни-агресора, то, ну, хоч так, але ми досягнемо. Просто проблема в тому, що ми за це платимо життями наших людей. Пане Іле, маємо ще таку інформацію. От президент зазначає, що укладені угоди передбачають понад 23 мільярди доларів військової та фінансової підтримки для України. А бачимо, що нині є 12 держав. Зрозуміло, що кожна угода, кожна держава нам допомагає різною сумою, і сума допомоги загалом різна. Але хочеться десь в середньому, якщо поділити 23 мільярди на 12 держав, це 2 мільярди доларів. Хочеться запитати, кожна угода для економіки України. Що це? Яка її роль? Ну, дивіться, тут питання в тому, дійсно, в якому форматі. Якщо зброя, то для економіки, ну, це нема такого впливу, як би нам хотілося. Це питання нашої військової спроможності і потужності з точки зору захистити себе і нанести відповідні удари по ворогу. Якщо ми будемо говорити про фінансову допомогу, то вона переважно йде, знову ж таки, не інвестиції, а йде в бюджет. Тобто, іншими словами, це гуманітарна підтримка і підтримка нашого бюджету для виконання наших зобов'язань, бюджетних зобов'язань, які ми взяли в рамках бюджету. Це перед тими ж самими пенсіонерами, соціальними верствами населення різними, бюджетниками і так далі. Тому вплив, якщо так розглядати от конкретно другої частини, тому що перше, я взагалі не бачу суттєвого впливу, тобто це питання впливу на нашу обороноздатність. А перше, це все ж таки насичення певним фінансовим ресурсом нашої економіки, що дає можливість, ну, скажімо, запускати процеси економічного зростання, але це не інвестиції. Те, що нам максимально потрібно буде після нашої перемоги, це якраз інвестиції, створення спільних підприємств. Ми повинні бути максимально відкритими для того, щоб в Україні створювалися відповідні потужності, на яких будуть працювати українці з високою заробітною платою, щоб ця продукція продавалася на світових ринках. Власне кажучи, тут іще один цікавий момент. Якщо подивитися, якщо я не помиляюсь, там уже є певні
видання і так далі, які ведуть підрахунки, зокрема, військової допомоги, теж цікаві цифри. Ми постійно наголошуємо, що ми там залежимо від Сполучених Штатів, і ми відчуваємо реально, коли Штати починають надавати пакети, ну, скажімо так, певні рухи на фронті, за лінією фронту, там, в тилу окупантів починаються. З іншого боку, коли дивишся цифри, бачиш, що Європа, якщо не помиляюсь, там уже загальноєвропейські країни близько 20, якщо не більше, мільярдів доларів на цей рік, здається, тільки підготували. Чому ми не відчуваємо європейські, але відчуваємо американську допомогу? Чи це просто структура, наприклад, там європейці, можливо, вкладають в нове озброєння, яке надійде пізніше? Чому ми відчуваємо те, що американці допомагають? Ну, не так, крім, звісно, авіації. Ну, мені складно відповісти на це питання. Чому? Тому що я не аналізував, яке саме озброєння приходить нас від Європи, яке саме озброєння приходить нам від Сполучених Штатів. Те ж саме Storm Shadow, вони приходять і наносять доволі таки потужні удари. Це не американська зброя. Далі це питання самих снарядів. Тобто кількість снарядів. Тут є певне обмеження внутрішньої Європи щодо можливості виробництва цих снарядів, але разом з тим ми бачимо ініціативу чеського прем'єра, який знайшов відповідний ресурс і знайшов снаряди, де їх можна дістати, і вони зараз будуть надходити Україні. А також це питання в тому, яка конкретна зброя дійсно надходить, і є питання для оборони, є питання вже фактично для нападу. Тому, якщо б нам надходила допомога, я так думаю, від Сполучених Штатів, і не було б допомоги від Європейського Союзу, а потім би надійшла від Європейського Союзу, повірте, ми б тоді відчули саме суттєву підтримку і вплив саме європейської допомоги. А європейська допомога надходить ритмічно. Американська допомога була затримка на півроку, і це суттєво. Можна взагалі, от дивлячись на ці цифри, починати говорити про те, що Європа починає ставати в певному сенсі безпеково незалежнішою від Сполучених Штатів? Тобто, ну, якщо на початку повномасштабного вторгнення, як би там, да, там європейські країни, зокрема Британія, країни Балтії, нам дуже допомогли, Польща, то потім Штати якби стали основним таким постачальником. Зараз дивишся уже на суми, цифри і починаєш розуміти, що Європа, таке враження, що усвідомила все-таки небезпеку для себе і певні політичні ризики від Сполучених Штатів. Ну, з приводу, наскільки вони стали, скажімо так, можуть стати самостійно в безпековому плані, я тут маю великий сумнів. Є НАТО. НАТО включає в себе Североатлантичний Союз, як Сполучені Штати Америки, так і Європу. І вони потужні тоді, коли вони всі разом. Коли є підтримка. Все ж таки, Штати витрачають найбільше у світі коштів на озброєння. У них є авіаносці, у них є дуже багато авіації, у них є відповідна зброя, у них є передові розробки в різних сферах боротьби і так далі. Тому, незважаючи на те, що Європа виділяє кошти, все ж таки, ну, я би не розділяв, що Європа становиться якась більш незалежна в безпековому плані. Ні, вони продовжують спільно діяти. Я дуже сподіваюся, що ми будемо саме в Союзі з НАТО, в Союзі із США і Європейським Союзом. Без того, щоб нас якимось чином там розділяти. Західний світ сильний тоді, коли він спільний. Ну, я пропоную рухатися далі до ще однієї важливої теми. Замість вугілля Австралія вирішила передати Україні 20 мільйонів доларів на зміцнення енергосистеми України. Про це повідомила Австралійська державна служба новин ABC News. Із грудня минулого року Україна зробила два окремі запити на вугілля з Австралії. Проте федеральний уряд їх відкинув. І це попри те, що на початку повномасштабного вторгнення Австралія постачала вугілля Україні. Ці 20 мільйонів надійдуть до Фонду енергетичної підтримки України, яким керують Україна та Єврокомісія. Міністерка закордонних справ Австралії Пенні Вонг заявила, що відправляти кошти, а не вугілля напряму, дешевше і простіше.
Їм затримують зарплату вже на 2 тижні. І невідомо, коли буде нарахування. Але вони працюють. Видобувають до 120 тисяч тонн вугілля за місяць. І це при тому, що неподалік активні бойові дії. Попри постійні ворожі обстріли, енергетичний терор окупантів і блекаути. Щоразу ризикуючи своїм життям, гірники спускаються в шахту. Аби наші з вами оселі були з теплом та електрикою. Вони віддані своїй справі і твердять, шахтар – професія життя. Це про колектив ТОВ «Краснолиманське». Їх приблизно 1700 людей. Тепер усі не можуть забезпечувати сім'ї. Немає коштів і на обслуговування обладнання на підприємстві. Зокрема, імпортно. ТОВ «Краснолиманське» нині також не може сплачувати податки. Про роботу підприємства до блокування рахунків в ефірі «Так ТВ» розповів заступник директора з виробництва ТОВ «Краснолиманське» Андрій Лукаш. Кожного місяця контракти, є контракти на рік. Ми дивимося вперед на декілька років. Ми можемо розмовляти з новими партнерами, тому що ім'я Краснолиманське, воно є. Воно є як у нашій країні, так і за її межами. Нафтогазова асоціація України підтримує поетапне підвищення акцизів на всі види пального. Цей законопроєкт вже ухвалений Кабміном та направлений до Верховної Ради. У профільній асоціації вважають, що це ефективний підхід до наповнення бюджету, який необхідний для стабільності країни. З 1 липня акциз на бензин збільшиться до 242 євро, на дизель – до 177 євро, а на скраплений газ зросте до 165 євро за 1000 літрів. Пане Іле, в мене є одне, мені здається, логічне питання, яке нині цікавить кожного українця. В минулій годині ми повідомляли, що буде рости тариф на електроенергію для населення, для звичайного споживача. Нині бачимо ситуацію з бензином, що скоро, ймовірно, так воно і буде, скоро здорожчає бензин. Перші дії з 1 червня, ці з 1 липня. Що восени буде з гаманцем звичайного українця? Дивіться, зростання акцизів на бензин – це призведе до зростання вартості палива десь приблизно на від 3 до там, 5 гривень. Це, звичайна сума, якщо ми будемо множити на повний бак, так, то, можливо, і суттєва, ну, тобто, якщо 3 гривні множить на 40 літрів, там, ну, наприклад, це 120 гривень, чи це суттєво, ну, б'є по гаманцю. Не суттєво, але це дуже значне збільшення надходжень до державного бюджету, що витрачається одразу на армію. Що ми маємо розуміти, всі податки у нас йдуть на армію. Як би вони називалися, військовий збір, акцизи, ПДВ, воно все йде на армію. Виключення складає там місцеві податки, це окрема мова. Далі потім, тепер з приводу зростання тарифів. А тут виникає питання, вони в бюджет не підуть. Тобто бюджет лише опосередковано, якась частина, в зв'язку з тим, що ти будеш більше платити, а відповідно в цій частині буде більше ПДВ, відповідно трошки ПДВ буде надходити більше, але це не критично. Але яка ж компанія отримує максимальні кошти від здорожчання тарифів на електроенергію? Це «Енергоатом». А у «Енергоатома», в принципі, ну, ситуація така, що чи вони зазнали якихось збитків внаслідок ударів безпосередньо по атомній електростанції? Ні. Тобто у нас зруйновано теплоелектростанції. І от в цьому плані якраз здорожчання тарифів призведе до того, що компанія, яка і так має достатньо ресурсів, вона отримує ще більше ресурсів. І знову ж таки, здорожчання тарифів, наскільки відомо вже, буде підніматися з 1 кВт. Тобто означає, що всі мають будуть платити зараз по 4 гривні 32 копійки. А до чого це призводить? Тобто, чи змінює уряд питання субсидій? Чи будуть дійсно ті люди, які не здатні заплатити відповідно за електроенергію? Ні, не змінює. Тобто лишає, як є. Тобто, іншими словами, у нас почнуть різко зростати доходи за комунальні послуги. Тому що люди не мають можливості фізично заплатити за електроенергію. Далі потім другий момент. Це питання, як вони вирішили, щоб спонукати українців економити. Я свого часу тут якраз говорив про те, що двохтарифні там різні лічильники, вони дають можливість якраз змінити споживання, спонукати і економити, і споживати електроенергію в певні часи. Але тут вже просте збільшення.
Тобто це не спровокує ні те, що ви будете споживати електроенергію там якісь інші часи, ви все одно будете тоді, коли вам вигідно, це перший момент. А другий момент, чи ви будете економити, ну так, звичайно, щось будуть економити, тому що це дорого, але знову ж таки це не є тим стимулом, якщо б ви, наприклад, споживали там до 100 кВт. Тому зараз рішення, я вважаю, недостатньо обґрунтовано, а кошти мали би від цього збільшення тарифу вилучатися у «Енергоатома» і бути спрямовані на ті цілі для того, щоб відновлювати нашу енергетику. Тому що якщо вони будуть спрямовані на будівництво атомних блоків, то, я перепрошую, це 10 років. Ну, який сенс, якщо нам треба вирішити нашу проблему протягом 1-2 років, але не 10 років, і це не дасть того результату, де у нас маневровані потужності, їх не вистачає, а не стільки в цілому виробництва електроенергії. Пане Ілля, дивіться, ну тут виникає взагалі питання, так, тарифи підвищувати треба, нібито. Я би так не сказав, ну кому треба? Ну, можливо, для того, щоб відновлювати енергетику. Окей, хай вони не йдуть на відновлення. Я розумію, це от ви це питання підняли. Ну, давайте так. Окей, хай воно піде там на відновлення, якщо воно навіть не йде. Але у мене виникає питання. Ну, от логічно, навіть з точки зору там подумати про людей, це все робиться фактично одночасно. Тобто, враховуючи, що можуть підняти в тому числі податок на додану вартість, такі розмови вже йдуть, і це може трапитись в вересні. Чи не вийде це навантаження, скажімо так, на звичайного українця і на український бізнес занадто великим? Тому що навіть акцизи на пальне це призведе до здорожчання продуктів, наприклад. А, ну, будь-чого, що доставляється там автомобілями, наприклад. Ну, перша позиція, наскільки непослідовна політика Міністерства фінансів в цьому контексті. Якщо я вам нагадаю, що, наприклад, на початку війни бензин був скасований для нього акцизи, а ПДВ зменшений до 7%. Тобто, іншими словами, ви спочатку повністю зменшуєте там податки на цей вид товару, ну, в даному випадку бензин, а тут ви підвищуєте і значно підвищуєте. Тобто якась така непропорційна. Щодо ПДВ, ви впроваджуєте достатньо, скажімо, такий інструмент, як третя група оподаткування, там перевели на 2% з можливості несплати ПДВ, а потім ми повертаємося до того, що зараз ви ПДВ ще збільшуєте. Тобто є дуже велика непослідовність в політиці Мінфіна. Другий момент – розглядається виключно з точки зору наповнення бюджету. А до чого це призводить? Це призводить до того, що а у кого є гроші, які можна забрати? Без впливу тут не оцінюється економіка. Чи це правильні рішення, які приймаються? Наприклад, збільшення ПДВ – це, до речі, за рівнем негативного впливу на економіку на другому місці. Тобто, іншими словами, це не такий негативний податок, бо це не прямий податок, як акциз, не прямий податок. І, відповідно, його збільшення, воно нейтральне в цілому для, скажімо так, підприємств. Але разом з тим, це означатиме, що ви для того, щоб здійснювати свою діяльність, маєте більше витрачати кошти на закупівлю сировини, більше витрачати коштів на 2% цього збільшення ПДВ, купувати обладнання і так далі. Тобто, іншими словами, у вас і так оборотні кошти, вони дуже дорогі, вам потрібно буде додаткові інвестиції, а вам, відповідно, як альтернативи нема. І це буде скорочувати обсягу діяльності для підприємств. Тобто, іншими словами, імпорт буде зростати, а внутрішнє виробництво падати. Далі потім інше збільшення, наприклад, ті ж саме паливо. Ну, в цьому контексті, так, ну, якби, знову ж таки, нейтральний вплив, але разом з тим це призведе до зростання інших вартостей перевезень, вартості товарів, тобто це буде спонукати інфляцію. Дуже багато, ну, тобто не прораховується в цілому комплексу. Тобто ми вузько дивимося, де можна взяти гроші так, щоб українці це поменше відчули. Але воно в сукупності отак буде накладатися, накладатися, ви все більше коштів витягуєте з економіки без створення конкурентного середовища, і просто український бізнес буде поступово закриватися. І коли ви говорите про повернення людей, а куди люди будуть повертатися, якщо немає роботи?
Ну і, власне кажучи, про конкурентне середовище і український бізнес. Правоохоронні органи, зокрема Бюро економічної безпеки, і далі тиснуть на бізнес. Про це заявили в групі компанії Dragon Capital Томаша Фіали. Там розповіли, упродовж останніх кількох місяців детективи БЕП виявляють підвищену увагу до діяльності торгово-розважального центру Victoria Gardens. Спершу в кримінальному провадженні, відкритому 2017 року, тобто до придбання ними активу, висунуто звинувачення в ухиленні від сплати податку при операції з продажу ТРЦ і 100 Phoenix Capital на ТОВ Європоліс Property Holding. У Dragon Capital запевнили, що подали всі необхідні пояснення та документи. Також були допитані працівники компанії, зокрема у Львові. А нещодавно ТОВ Європоліс Property Holding отримало вимогу вже від детективів БЕП у іншій області. Але в іншій кримінальній справі 2017 року щодо надання таких же пояснень і документів по тій же операції. ТОВ Європоліс Property Holding надало пояснення та нагадало, що дані обставини вже були предметом розслідування іншого територіального управління БЕП. Відтак, компанія отримала від львівських детективів чергову вимогу з попередженням про можливе проведення виїмок та обшуків. У Dragon Capital вважають, що дублювання роботи детективів БЕП та втягування компанії в історичні кримінальні провадження є формою тиску на бізнес. Компанія закликала припинити такі практики і забезпечити сприятливі умови ведення бізнесу в Україні. Dragon Capital Fiale заявив про тиск на бізнес з боку правоохоронців. Власне кажучи, тут цікава ситуація. От знову ж таки, справа, попередній власник не сплатив податки, приходять до нинішнього власнику. Це якась нова фішка, скажімо так, наших органів? Ну, я не обізнаний з матеріалами справи, тому мені важко коментувати, що конкретно висувається і якими доказами керуються представники Бюро економічної безпеки, які звинувачення вони висувають до цих фірм. Ну, а те, що тиск з боку правоохоронних органів в цілому на бізнес посилився, ну, це трактувати можна однозначно. Вершиною було якраз затримання бізнесмена Мазепи, яке потім призвело до протесту з боку бізнесів. І ми пам'ятаємо, що сказали, що будуть проведені аудити кримінальних справ і так далі, але по факту цього не відбулося. Тобто декілька справ там закрили і все. Тобто той аудит, про який вони заявляли, він не був проведений. І створена якась рада, яка знову ж таки при президенті, ну, вона по факту ну, не призвела до того, що почалися вирішувати ці проблеми. Тому я не можу коментувати цю конкретну справу за того, що я не знаю про те, які там матеріали, але те, що в цілому в Україні зараз під час війни посилюється тиск з боку правоохоронних органів, ну, це можна констатувати однозначно. Пане Іле, ми вам дуже вдячні за ваші роз'яснення і за цю ефірну годину. Дякую. За те, що знайшли час прийти до нас в гості. Гостем нашої студії сьогодні був Ілля Несходовський, керівник аналітичного напряму мережі захисту національних інтересів АНС. Спасибі. Ну, а ми йдемо далі. Уже два тижні український бізнесмен Віталій Кропачев під вартою. Суд призначив на 5 червня розгляд апеляції у його справі. 2017 року бізнесмен Віталій Кропачев став власником підприємства «Краснолиманське». На ньому працюють приблизно 1700 людей. Нині вони без зарплати і невідомо, коли отримують виплати. Усе через слідчі дії проти Віталія Кропачева. Адвокати кажуть, що чиниться тиск на бізнес. Таке ставлення правоохоронців може стати причиною недовіри міжнародних партнерів до України. На цьому наголосив адвокат Олександр Бабіков. Почуємо. Накопичується величезний негативний масив, оскільки значна частина бізнесу виїхала за межі країни, бізнесменів виїхали, яких переслідують, перебувають зараз за кордоном, і деякі з них не можуть повернутися сюди і навіть відстоювати свої права. І при цьому, внаслідок такого відношення правоохоронних органів, формується негативне враження від України як надійного партнера з розумними, прогнозованими правилами гри, так сказати. Хто ж буде вкладати в цю країну гроші, якщо вони будуть розуміти, що завтра прийде будь-який з правоохоронних органів, незалежно від своєї підслідності, накладає арешти, затримує людей, помістить за грати менеджмент, і далі ніхто не зможе повернути ці активи, відшкодувати шкоду. І дві ключових проблеми – це відсутність інвестицій, а з іншого боку – це паралізує економіку на даному етапі. Якщо менеджмент затриманий,
перебуває під вартою, всі технологічні процеси на підприємствах зупиняються, зуповільнюються, і відповідно це вплив і на податки, і на виконання тих функцій. А якщо ми говоримо про нашу справу, це добування енергетичного вугілля, це енергетична безпека країни. І в цьому контексті також нікого не цікавиться, що буде через кілька днів, да, місяців, а як ми війдемо в зиму, якщо ці підприємства не будуть ефективно працювати, добувати вугілля. Віталій Кропачов, бізнесмен і власник телеканалу ТАК-ТІВІ, який нині перебуває в слідчому ізоляторі, каже, що з лютого його внесли в базу контролю виїзду за кордон. Також зазначає, що справді виїжджав за межі України, втім повернувся, знаючи про контроль, який активізувався. Детальніше про стеження за Віталієм Кропачовим дивіться далі. Для української економіки важливо, щоб люди лишалися тут, розвивали її і наповнювали бюджет, більша частина якого йде на потреби оборони. Проте іноді прагнення людей залишитися стає підставою для обмеження їх права на пересування країною. Саме так сталося з українським бізнесменом Віталієм Кропачовим. Він знав, що проти нього почалися певні слідчі дії. Виїхав з країни на законних підставах і повернувся. Не втік. 29.02 Державне бюро розслідувань внесло мене до бази прикордонної щодо контролю мого виїзду та в'їзду. 27-го. 29-го інформація з'явилась в базі, про що прикордонна служба нам дала офіційне пояснення. При цьому я виїжджаю. Не можу сказати, 3 або 4 березня я виїжджаю, знаючи усі межі їхнього контролю. Тощо. Я виїжджаю за межі України. І 12 березня я сюди повертаюся. Коли в усіх базах і мене, нічого складного в цьому немає, попередили про те, що є така історія, нагнітається. Це свідчить лише про одне, на мій погляд. Якби я не хотів повернутись, я б нікуди не приїхав. За бізнесменом Віталієм Кропачовим слідкували 2 тижні. Машини зовнішнього спостереження супроводжували його з дому до офісу. Їздили на ділові зустрічі. Біля офісу ходили люди у чорному тактичному одязі. Київ, Печерськ, 15 травня, 8:10 ранку. 2 доби до затримання. Неподалік будинку Віталія Кропачова стоїть «Шкода» темного кольору. На авто номер АІ-9727ОХ. За інформацією з відкритих джерел, такий номер належить автомобілю Nissan Rogue. 15 травня трохи згодом. Кортеж бізнесмена рухається бульваром Лесі Українки. Hyundai сірого кольору від перетину вулиці Джона Маккейна до вулиці Генерала Алмазова висить на хвості кортеж. Коли авто скидає швидкість, можна розгледіти його номери – К7562НК. За даними з відкритих джерел, цей номер належить білому BMW 2007 року. Запам'ятайте цей так званий Hyundai BMW. Він ще буде сьогодні. Одні. Щойно Hyundai йде на розворот, кортеж на перетині бульвару Лесі Українки та Генерала Алмазова підхоплює чорна «Шкода». Держномер АІ-2863МН. Екіпаж «Шкоди» працює за усіма правилами конспірації. Їде повільно, тримається за 2 автомобілі від кортежу бізнесмена. «Шкода» висить на хвості протягом 3 кілометрів до перетину бульвару Лесі Українки, вулиці Мечникова та Шоковичної. За даними з відкритих джерел, це ніяка не «Шкода», а автомобіль «Фантом». Будь-які дані на це авто відсутні. Але 15 травня досі триває, і це означає, що попереду багато автомобільних квестів. Кортеж Віталія Кропачова рухається вулицею Богдана Хмельницького. Поряд з рестораном Eleven Mirrors за кортежем сірий Hyundai з держномером К7562НК. Так, це той самий Hyundai, який вдає себе BMW білого кольору. Пам'ятаєте, він раніше на бульварі Лесі Українки пішов на розворот. Але переслідування виявилося недовгим – приблизно 100 метрів. Екіпаж зупинився на перетині вулиці Івана Франка та Богдана Хмельницького. І якщо продовжити словами класика, то продовжив лупати цю скалу. Зверніть увагу на те, як з авто швиденько виходить людина у темному одязі з сумкою через плече. Цей образ натякає, що людина точно не квапиться в Мінкульт, до якого кілька десят метрів. Мета у людини у чорному – подолати ще метрів 300 і зафіксувати, що бізнесмен Віталій Кропачов приїхав до свого офісу.
Київ, Бесарабська площа, 16 травня. Доба до затримання. Поряд з місцем, де у бізнесмена відбувалася ділова зустріч, з'являється чоловік у спортивному одязі з рюкзаком. Запам'ятайте його бейсболку з білою нашивкою. Кортеж їде, а чоловік пірнає в арку. Київ, Поділ, вулиця Ігорівська, 16 травня. Вечір. Менше 12 годин до затримання. Ділова зустріч Віталія Кропачу. Знову чоловік у спортивному одязі з рюкзаком та у бейсболці з білою нашивкою. Припустимо, що такий збіг обставин. Чоловік сідає до білого Сузуки Вітара, держномер К0976В. За даними з відкритих джерел, реєстрація цього автомобіля не актуальна. Київ, Печерськ. Перетин вулиці Генерала Алмазова та бульвару Лесі Українки. Тут же за кортежем виринає білий Сузуки Вітара. Позашляховик губить кортеж і робить все, щоб його наздогнати. Навіть порушує правила дорожнього руху, їде смугою руху громадського транспорту. Порушує поряд з екіпажем патрульної поліції, що зупинили такого самого порушника. Але на білу Сузуки з недійсною реєстрацією, яка летить смугою громадського транспорту, правоохоронці не звертають увагу. Звісно, можна припустити, що авто поспішало на третю зустріч поряд з Віталієм Кропачовим. Спостереження та переслідування було демонстративним та дуже помітним. Вони робили це надто помітно, тому охорона Віталія Кропачова бачила усі шкоди, Тойоти та Ауді з номерами прикриття. Бізнесмена попереджали, що уваги забагато, і вона може свідчити лише про одне – підготовка до спецоперацій. Однак він залишався в країні, тому що з 2014 року став на сторону демократії та за європейські цінності України. Та врешті-решт тут працівники підприємств, які працюють на перемогу. Він залишився. 17 травня поряд з готелем, де відбувалася ділова зустріч Кропачова, було повно машин спостереження. Зокрема, срібний Volkswagen Transporter з номером АХ-304ЄХ стовбичив на узбіччі з самого ранку. Згодом з'ясувалося, що це авто приїхало забрати Кропачова до ДБР. Зі спецназом, звичайно, перебір. Тому що затримували мене зі спецназом. Навіщо? Я не розумію. Ми ж бачили, що за нами стежать. Одним з аргументів, чому Віталій Кропачов має перебувати під вартою, на думку суду, є той факт, що він може виїхати з країни. Але він цим не скористався протягом 2 місяців, і коли знав про розслідування, і коли бачив тих, хто щодня за ним слідкував. Ми продовжуємо журналістське розслідування. Хто може стояти за справою Віталія Кропачова? Подробиці у наступному випуску. Адвокат Ігор Федоренко доєднується до нашого ефіру, щоб поговорити про цю справу. Пане Ігоре, вітаємо вас. Вітаю, шановна студія, вітаю, шановні глядачі. Пане Ігоре, сьогодні якраз 2 тижні, як бухгалтер ТОВ «Краснолиманське» Світлана Серебрянська та представниця ТОВ «Укрдонінвест» Олена Даниленко перебувають у СІЗО. У яких умовах вони зараз знаходяться, які їм забезпечуються умови і права? Я хочу сказати, що один із ознаків того, що в даному випадку справа не має юридичного значення і не покликана довести вчинення будь-ким і будь-яких злочинів, а є виключним зразком тиску на бізнес, є те, що по кримінальному провадженню, яке містить виключно економічний напрямок, де відсутнє насильство, під варту без права внесення застави помістили 2 жінок. Причому одна із жінок, а це головний бухгалтер Світлана Серебрянська, вона має вік понад 60 років, в неї дуже поганий стан здоров'я, і це не зупинило ні слідчих, ні прокурорів, ні суд в тому, щоб помістити літню хвору людину, яка не обвинувається ні в будь-якому насильстві, не обвинувачується в злочинах проти державної безпеки під варту без будь-якої альтернативи. Що стосується утримання, ну, взагалі у нас не дуже гарні умови утримання заарештованих і в'язнів, що неоднократно піднімалися у певних, навіть у європейських судах. Неналежне умови утримання у слідчих ізоляторах є одною з основних підстав, за якою європейські суди під час розгляду питання про екстрадицію відмовляють у передачі Україні осіб, які підозрюються у вчиненні певних кримінальних правопорушень за зверненням України і навіть засуджених буде який час. Тому умови
тримання в будь-якому випадку вони вимагають покращення. Але саме шокуючим фактом виявилось те, що крім того, що люди і так попали у в'язницю, на них ще здійснюється додатковий тиск. Я безпосередньо вчора був у своєї підзахисної і отримав наступну інформацію, що до неї прибували представники правоохоронних органів. Порушення права і на її захист, при цьому вони не запрошували мене або іншого адвоката. Намагалися з нею спілкуватися, отримати в неї будь-які відомості та покази, а коли вона відмовилась спілкуватися і давати покази без участі адвоката, наслідком цього стало переведення її в гірші умови. Тобто літню людину, яка є хворою, яка хворіє бронхіальною астмою, у якої було декілька приступів вже на цей час задля тиску, перемістили в камеру, де для неї навіть немає ліжки. Вона вимушена була спати на підлозі. Камера на вона стала дев'ятою у камері на 8 осіб, як вона мені повідомила. І це дуже прикрий факт, тому що у свій час переведення місць тримання під вартою, переведення тюрем під керування Міністерством юстиції, воно декларувалося як таке, що в такому випадку Міністерство юстиції не прив'язане до органів досудового розслідування і будь-якого впливу на людей, що там утримуються з боку сторони обвинувачення, з боку правоохоронних органів, нібито має бути унеможливлено. Але, як показує практика, такого не відбувається. Це є дуже прикрим фактом, на який ми вже відреагували направлення відповідного запиту до слідчого ізолятора з питаннями, по-перше, хто відвідував без адвоката з правоохоронців нашу підзахисну, а по-друге, в зв'язку з чим пов'язане таке переміщення і погіршення умов тримання. Але, як зрозуміло, що за одну добу відповідь ми на це питання отримати поки що не спромоглися. Чекаємо, що буде. Гірше в подальшому почала надходити інформація щодо інших підлеглих Віталія Кропачева, до директора шахти, до фінансового директора управляючої компанії. Теж почали застосовуватися заходи тиску, які пов'язані з тим, що їх умови і так не найкращі умови їх тримання під вартою, вони ще більше погіршуються. У зв'язку з чим нам готуються певні правові заходи, але знову ж хочу сказати, що це вже схоже не на розслідування кримінального провадження, а на взяття заручників і тортури над ними для того, щоб вплинути на власника бізнесу, з якою метою поки що достовірної інформації в мене немає, я лише здогадку. Пане Ігоре, як органи та структури мають реагувати на цю ситуацію? І що ви особисто, як адвокат, давайте зазначимо для наших глядачів, Світлани Серебрянської, я ж правильно розумію, що ви будете робити, що буде робити сторона захисту? По-перше, я почну з того, що зробили ми. Ми, по-перше, подали заяву про усунення тиску і повернення її хоча б ті умови, в яких вона була до відвідування її працівниками правоохоронних органів. Одночасно ми подали адвокатський запит. Відповідну заяву ми скерували до слідчого ізолятора і підготували копії для подачі до Міністерства юстиції, до Департаменту з виконання покарань, до Уповноваженого з прав людини, до Генерального прокурора. Одночасно ми подали адвокатські запити як до Київського слідчого ізолятора, так і до безпосередньо слідчого, старшого слідчого в цьому кримінальному провадженні тими ж самими питаннями. Хто приходив до Серебрянських правоохоронців з метою тиску, хто допускався до неї без участі адвоката, з питаннями, чи був якийсь тиск з боку представників правоохоронних органів безпосередньо на керівництві службових осіб слідчого ізолятора, в чому він полягав і чому вони піддались тиску і погіршили умови тримання моєї підзахисної. І після отримання відповідних інформацій або відмови їх надати, наступним шляхом ми вбачаємо реєстрацію кримінального провадження саме за фактом зловживання перевищення владою службових повноважень щодо нашої підзахисної, яке можна назвати тортурами в даному випадку. Пане Ігоре, і ще хочу вас запитати, люди ж і так уже в СІЗО. Як ви думаєте, з якою метою це все робиться? Чи є припущення у вас?
Ну, мета однозначно зрозуміла, людей хоч... Це, я вважаю, що такі заходи є незаконними заходами впливу і тортурами. Людей намагаються поставити в максимально невигідні умови для того, щоб схилити їх до дачі неправдивих показів, які необхідні працівникам правоохоронного органу для того, щоб хоч якимсь чином підтримати ті аргументи обвинувачення, які належними допустимими доказами на даний час не підтверджені. Пане Ігоре, а чи така ситуація стане приводом для подальших позовів, зокрема, щодо незаконних дій певних органів, правоохоронних, не знаю, судді, який виніс таке рішення, я, наприклад, вперше чую, щоб дійсно економічний злочин, можливий економічний злочин, причому не якихось там протидержавних масштабів і так далі, розцінювався так, що людей, які не є головними в системі нібито відповідальності, навіть права застави не було. Тобто, чи будете ви позиватися в подальшому? Ну, знову ж таки, на ці рішення подані апеляційні скарги. Вони будуть розглянуті щодо Світлани Серебрянської уже у майбутній наступний вівторок, якщо я не помиляюсь, чи четвер, 4 червня, якщо я не помиляюсь, просто календаря немає, на наступному тижні буде. В залежності від наслідків розгляду апеляційної скарги передбачено подальше звернення як до правозахисних організацій українських і міжнародних, розгляд питання, збір додаткових доказів і розгляд питання про звернення з питань дисциплінарної відповідальності працівників правоохоронних органів і в тому числі і суддів. І також ми будемо використовувати у всіх випадках, коли ми будемо бачити, що відбувається тортура, відбувається порушення чинного законодавства і серед наших клієнтів вчиняються дії з ознаками злочинів, будемо подавати, реєструвати через ЄРДР відомості про кримінальне провадження і вимагати розслідування таких фактів. Ну, як скажу, що якщо оцінити рішення суду дуже важко, тому що це є специфіка правосуддя, суд приймає рішення з внутрішнього переконання, і тут питання спірне, апеляційний суд має ставити крапку, може бути здійснено перегляд, то дії, які вчинені з метою психологічного тиску, примушування, такі як погіршення умов, залишення без ліжка, це вже, на мою думку, є прямі ознаки перевищення влади, службових повноважень, і виходячи з тих відповідей, які ми отримуємо, з тих документів, які зберігаються в СІЗО, а там кожен вихід... Особа, що тримається під вартою, має фіксуватися, хто його викликав, до кого він прийшов, з якою метою. Підстави, які нам зазначать, чому особи були переведені з однієї камери до другої. Будемо визначатися, кого ми бачимо винуватому цьому. Відносно кого потрібно розслідувати справу? Чи відносно працівників слідчого ізолятора, які перевищили свої службові повноваження? Чи, можливо, відносно працівників правоохоронних органів, які... дали незаконні вказівки, здійснили тиск, в тому числі на працівників слідчого ізолятора. Пане Ігоре, ми вам дуже вдячні. Дуже вам вдячні за те, що розповіли нам актуальну ситуацію. Будемо ще вас долучати до наших ефірів з новинами. А нашим глядачам нагадаю, що Ігор Федоренко, адвокат, був з нами на зв'язку. Ну, а ми ж дякуємо нашим глядачам, що ви були разом із нами протягом цих двох інформаційних годин. Для вас працювали Андрій Погорілий, мене звати Ірина Доля. Далі в ефірі ток-шоу «Траєкторія» з Андрієм Булгаровим та Надею Лірою. Не перемикайте, буде цікаво.